Біля пам'ятнику Шевченку збираються миколаївці, учасники святкової ходи, присвяченої Дню Незалежності України. Святкова хода розпочнеться звідси, пройде повз пам'ятник В'ячеславу Чорноволу, а закінчиться біля пам'ятника Миколі Аркасу та меморіалу героям-ольшанцям. Починаючи з 92-го року, я думаю, Миколаїв – єдине місто в Україні, де ця хода традиційно відбувається 27 років поспіль, без зміну. Організатором традиційно виступає Народний рух, долучаються інші політичні партії. Деякі роки разом з владою то відбувалося. Я сподіваюся, можливо, і в цьому році так відбудеться. Ми традиційно ходили по вулиці Шевченка. Останні роки після Майдану Гідності ми йдемо вулицею Велика Морська. Точки, куди ми йдемо, традиційно не змінюються. Побачили прапори і намети чотирьох політичних партій. Їхні представники зібрались разом. 9-та година. Має початись мітинг. Дозвольте мітинг до 27-ї річниці незалежності України оголосити відкритим. Слово надавали всім бажаючим. Требуємо нормального відношення до нас, нормального відношення до держави. А получаємо кожен раз рашини, офшори, нові схеми. Не з агітації. А де свято? Не з агітації. Українською мовою. Ви знаєте, нам не треба провокаторів. Ми самі інколи провокуємо те, що як то говориться. То, що я написав десь, ще, Боже мой, 30 років назад, єднаймося, українці, бо втім наша сила, поодинці, соломинці, нас біда косила. Але ми такі різні зараз, ви знаєте, одні, свобода думає, що вона сама краща, рух думає, що він самий кращий. Нова організація теж, мабуть, вважає так. І всі в рознобіч працюють. Ви знаєте, це настільки страшно. Поки говорив поет, четверта партія, яка на початку заходу відокремилась, вишикувалась на свій мітинг. На чому я закінчую слово і вигукую. Слава Україні! Героям слава! А зараз ми з вами покладемо квіти до пам'ятника Тарса Григоровича Шевченка і спікуємося в колону. Між учасниками двох мітингів виникла суперечка. Невеликий мітинг біля пам'ятника В'ячеславу Чорноволу. І тут говорили про єдність. І найсумніше то, що є сили, які не можуть поєднатися навіть в день найвеличнішого свята України і вважають, що вони чимось кращі чи інші від інших. Далі за маршрутом – вулицею Великою Морською. Її частково перекривали патрульні, забезпечуючи рух колони. Пройшлися вулицею Соборною. За 1,5 години дістались кінцевого пункту – пам'ятного знаку історику Миколі Аркасу. Ми багато чого досягли, здавалося би. От те погано, те погано. Це неправда. Сьогодні Україну знає весь світ. Сьогодні якась загублена країна в світі може не знати свого гімну, може не знати свого президента, свого прапору. Українські знають всі.
Підійшли учасники паралельної ходи. Змішуватись цим мітингом не стали. Пішли до меморіалу десантників-ольшанців. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.